До інших новин. Понад півсотні учнів отруїлися в одній зі шкіл Чернівців. Дітям раптово стало зле після обіду в шкільній їдальні. У навчальному закладі запевнили, причина нездужання дітей не в їжі. Усі деталі з'ясовували наші журналісти. Дітям раптово стало зле напередодні ввечері. Учні молодших класів залишилися на групі продовженого дня. Харчувалися в шкільній їдальні, а вже за кілька годин усіх почало нудити. Опитали батьків, опитали відсутніх дітей, причину відсутності в школі. І вияснили, що близько 50 дітей початкової школи більше жаліються на біль в животі. Немає від учителів скарг, немає звернень. І, як я вже сказала, від учнів старшої школи також немає. Донька Олександра Болтунова зараз в обласній лікарні з гострим кишковим отруєнням. Батько підозрює, дитина отруїлася шкільними харчами. Це маленька дитина, і ви, напевно, розумієте, як це привезти її в лікарню, покласти її ті капельниці, і скільки це батьки витрачають на це своїх нервів. На даний момент їй трішки краще, лікарі працюють. А тут будемо розбиратися. От у самій їдальні переконують, отруїтися їхніми стравами діти не могли. Продукти щодня перевіряють, так само, як і медичні книжки працівників харчоблоку. Вчора дітки снідали, тефтелька була, м'ясна, макарони відварні. Всі продукти, які завозяться на харчоблок, чітко перевіряються. Тобто всі сертифікати якості присутні. Попри отруєння, заняття в школі вирішили не скасовувати. Не планують розривати договір із приватним підприємством, що постачає харчі. Може, підозру викликає те, що багато дітей харчуються, і кожна дитина має свою проблему. Не миті ручки, може, не повністю, не завжди може доглянути дійсно це. А так, щоб щодо харчів, я вважаю, що наша столова досить гарно готує. Що ж стало причиною отруєння, наразі з'ясовують фахівці. Відомо, що вже після обіду харчоблок зачинили та опечатали. Санепідеміологи взяли проби їжі на перевірку, обстежуватимуть і персонал їдальні. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.